Коли в одному з малих фермерських господарств Хмельниччини німецькі садівники побачили в яблуці черв'яка, їхньому здивуванню не було меж. Фермер запевняє, німці робили з безхребетними селфі, бо в їхніх яблуках хробаків давно немає. В гонитві за урожай, терміни зберігання фруктів та їхній естетичний вигляд ощадлива Європа заледве зовсім не втратила натуральні продукти. Українцям поки що це не загрожує, принаймні невеличким підприємствам та одноосібникам. Проте в профільному міністерстві переконані, вітчизняні сільгоспвиробники мають усвідомити, Україна не сировинний придаток, а цілком самодостатня держава з розвиненою переробною галуззю. І наші продукти ніяк не гірші від європейських, а може навіть кращі. Ми повинні думати про те, що в перспективі ми повинні експортувати не сировину, скажімо, пшеницю, ячмінь, кукурузу, ми повинні думати про те, яким чином будувати нові заводи по переробці і вже з доданою вартістю вже експортувати готову сільськогосподарську продукцію в якості там від хлоп'їв, я не знаю, до крахмала і тому подібне. В цьому якраз і має бути запорука залучення відповідно і іноземних інвестицій і всіх тих, хто бажає і хоче працювати на українській землі, повинні робити на це якийсь акцент. Стимулом для розвитку переробної галузі можуть слугувати урядні вказівки. Приміром, деякі заборони на експорт та імпорт ряду продукції. Однак такі заходи представник міністерства вважає хоч і ефективними, але геть не європейськими і демократичними. В свій час було досить непопулярно, коли ввели експортне мито на соняшник. Але в результаті в нас з'явилися соняшникові, вірніше, заводи по переробці на олію. І тепер ми по олії номер один в світі. Бачите, як кажуть, з однієї сторони, на певний період це було достатньо погано. Я не хочу говорити про те, що ми повинні запроваджувати такими шляхами, тому що це далеко вже, як кажуть, не європейські методи обмеження. Але стимулювати, розвивати саме в цього напрямку, я думаю, що це дуже якось важливо. Світлана Поробок, Михайло Габрук для інформаційного випуску.